Ось таку смішну, а правильніше сказати неадекватну реакцію на Росії у тамтешніх жителів викликав нещасний випадок. У Челябінську Дід Мороз звалився з даху багатоповерхівки. Як пишуть пропагандисти, 25-річний аніматор приїхав вітати дітей і повинен був з'явитися перед будинком, коли діти кликали Діда Мороза. Тільки ось прямісінько перед головним моментом альпініст переплутав мотузки, впав з величезної висоти і розбився на смерть. Втім, як бачимо, навіть ця подія викликає у росіян ніщо інше, як сміх. Нічого дивного на болотах. Все в найкращих традиціях окупантів.